Сьогодні у випуску новин. Обстріли Комишувахи, зруйнована дорога та будинки. У Бердянську підірвали автівку псевдокоменданта. Чи закриють дитячу лікарню у Запоріжжі? Російські війська обстріляли Комишуваху вночі 5 вересня. Одна з ракет влучила посеред вулиці. Також пошкоджені багатоповерхівки, повідомляє голова Комишувацької територіальної громади Юрій Карапетян. Було близько 4 прильотів. 3 ми знайшли, один поки що не можемо знайти. Можливо, це було в річку, можливо, десь на поле впало. Задоволені тим, що немає поранених, що немає загиблих. Це основне. Це відбудуємо. 47 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури Гуляйпільської та Оріхівської територіальних громад надійшло до головного управління Нацполіції за минулу добу. 40 годин без електропостачання знаходився тимчасово окупований Бердянськ. О 5 ранку 6 вересня в більшості мікрорайонів електропостачання відновили, та наразі воно нестабільне, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Бердянська Олександр Свідло. Вчора ввечері на деякий час відновлювалося в окремих мікрорайонах міста, але це було короткострокове відключення. До нас високовольтні лінії йдуть з Мелітополя і обслуговував Бердянський район високовольтні мережі Мелітопольські відділення Запоріжжя обладнання. Нагадаємо, 5 вересня Генеральний штаб ЗСУ повідомив про відключення окупантами Каховської ГЕС, що спричинило знеструмлення низки районів Херсонської та Запорізької областей. У центрі тимчасово окупованого Бердянська підірвали автомобіль. Одна людина травмована. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомила очільниця Бердянської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Сьогодні підірвано автомобіль так званого коменданта міста Артема Бардіна, представника окупаційної влади. Він доставлений до лікарні у дуже важкому стані. Власники приватних будинків Запоріжжя, пошкоджених від авіаудару 28 квітня, частково відновили свої помешкання. Будинок Павла Лазаренка ракетним ударом ворога зруйнувало вщент. Вже на другий день після обстрілу чоловік зніс його залишки, а протягом літа звів стіни наново. Каже, до холодів хіба що встигне накрити дах, тож зимуватиме з дружиною у літній кухні. Цегла в мене залишилася з старого будинку. Газобетон прийшлось купувати за свої гроші, щоб відкладував. Хтось допомагав з будівельними матеріалами? Ніхто не допомагав. Заводська адміністрація? Що вони привезли? Пісок. І все. Піска в місті у нас багато. А шифер? Шифер, вон стоїть, битий. 20 листів, що вони дали. Господарські будівлі на подвір'ї Наталії та Вадима допомагала відновлювати Заводська районна адміністрація. Житловий будинок із тріщинами через брак коштів поки не ремонтували. Окошки поставили, двері зробили в сараї, перекрили кришу, то, що було. Волонтери нам машину немножко відремонтували. Паркан навколо подвір'я звели власним коштом. 5 тисяч обійшлося нам. 5 тисяч обійшлося, а якби брали новий, було б 17. Ми порахували 17 тисяч, це ж геть нереально. Я одна працюю, чоловік-інвалід. Звідки у нас такі гроші? Це має робити держава, тому що ми не винні в тому, що сталося. Жодних виплат на відновлення пошкоджених будівель з боку державних органів не було, каже чоловік Наталії, інвалід першої групи Вадим. Пенсія у мене. Моя пенсія з інвалідності 2100 гривень. Хіба що адміністрація щось зробила. І все. А решту, внутрішні роботи, зовнішні, пояснили, що допомагатимуть відновлювати вже після війни. Самотужки ремонтує зіпсовані будівлі і власник домогосподарства, де зараз проживають переселенці з Пологівського району. З села Полтавка до нього приїхали 5 родичів – жінка, діти та пенсіонери. У нас кухня розійшлася, ми перестраювали сусіди. Сусід сам хату строїв, там, де двохетажний дім, теж там допомагали, бо двохетажний самим їм погано. Тут ось сусіди теж самі строюються. По можливості сусіди, в кого які є можливості, відстраюються самі. В кого нема таких можливостей, допомагають їм. Мінетбест допомагав сусідам по ту сторону, де хлопчика ранили.
Журналісти Суспільного надіслали Заводській районній адміністрації Запорізької міської ради інформаційний запит щодо участі місцевої влади у відновленні пошкоджених будинків. Чекаємо на відповідь. Нагадаємо, 28 квітня внаслідок авіаудару з боку країни-агресора у приватному секторі Запоріжжя було пошкоджено та зруйновано 12 житлових будинків та господарських споруд. Заводська районна адміністрація надала власникам помешкань техніку для прибирання території від уламків, а також шифр для ремонту дахів та плівку на вікна. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Бачите, скільки людей зібралися з приводу того, що місцева влада хоче закрити лікарню, в якій, дивіться, скільки діточок, маленьких, трошки більших, ті, хто ходить сюди з п'ятого тижня. Проти закриття лікарні виступає і жителька Південного мікрорайону Євгенія Мусенко. Головними перевагами медзакладу називає відмінний лікарський потенціал та зручність розташування у разі необхідності швидкої медичної допомоги дитині. Бували випадки, коли мій чоловік з Южного мікрорайону довозив його за 5 хвилин сюди. А я, тому що він був просто без свідомості. А що мені робити, якщо його потрібно буде вести на Побурку? Наше місто алергією славиться, так сказати, і екологією. Якщо у дитини астма, як вона доїде з батьками на другий кінець міста? Лікарня існує 80 років та обслуговує жителів трьох районів міста – Комунарського, Шевченківського та Жовтневого. Жодних офіційних розпоряджень та наказів щодо реорганізації поки не надходило, каже медична директорка першої дитячої лікарні Наталія Григор'єва. Разом із колегами дізналася про можливі зміни у роботі медзакладу із відеозвернення секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва. Лікарню нашу збираються приєднати до п'ятої дитячої лікарні, залишити денний стаціонар, котрий у нас існує при поліклініці, та інфекційне боксове відділення, зробити резервним на випадок виникнення інфекційних захворювань, яке за потреби можна буде відкрити. З цього усього ми зрозуміли, що стаціонару нашого не буде. Головна мета реорганізації – оптимізація медичної галузі, каже Анатолій Куртєв у своєму відеозверненні. Запланована реорганізація дозволить не лише провести адміністративне скорочення і запропонувати середньому та молодшому медичному персоналу нові робочі місця, а ще й значно покращить надання медичних послуг пацієнтам першої міської дитячої лікарні. Проєкт рішення про реорганізацію першої дитячої лікарні обговорювали на профільній комісії, каже депутат Запорізької міської ради від Комунарського району Олег Коломоєць. У депутатського корпусу наразі питання такі ж самі, що буде з персоналом, що буде з тією кількістю людей. Ми повинні враховувати той важливий факт, що на сьогоднішній день в місто Запоріжжя приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато. І чомусь я не чую, щоб департамент це враховував. І це значно збільшення навантаження на лікарів. І також на цій комісії, що ми розглядали, ми позадавали ці питання доповідачу, але відповідей ми таких не почули. Тут ще питання, чи буде сесія, давайте говорити відверто. Ми ж не знаємо, чому вона буде. Моє ставлення, що людей потрібно чути. Якщо у них є якісь запитання, зауваження, несприйняття цього проєкту рішення, то до них треба виходити і розмовляти. Зокрема, це має робити той орган, який ці проекти рішення готує. Це Департамент охорони здоров'я. Тим часом збір підписів під зверненням до міської ради триває. Остаточне рішення щодо реорганізації лікарні мають ухвалити депутати під час сесії міськради. Дата найближчого засідання поки не оприлюднена. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Реорганізація, оптимізація дитячих лікарень планується для збільшення якості надання медичної допомоги жителям Комунарського району в тому числі. Сьогодні повідомила телефоном Суспільному виконувачка обов'язків начальника комунальної установи адміністрація з питань охорони здоров'я Запорізької міської ради Олена Литвиненко. В міській дитячій лікарні номер 1 розташований на території Комунарського району.
відсутня можливість надавати послуги мультидисциплінарної команди, послуги хірургічної, травматологічної, анестезіологічної допомоги. Згідно пакетів, які медичні заклади уклали з Національною службою здоров'я України, дитяча лікарня номер 1 уклала 2 пакета з Національної службою охорони здоров'я на стаціонарну допомогу. Міські дитячі лікарні номер 5 укладена 13 пакетів. В міській дитячій лікарні номер 1 зберігається надання повністю допомогу як амбулаторну вузькими спеціалістами лікарні, так і соматичну допомогу хворим, які не потребують спостереження анестезіологічного. Переселенець із Бердянська Володимир Пивоваров у рідному місті працював заступником директора нафтохімічного підприємства. Каже, прийшов на ярмарок, аби знайти нову роботу. Звісно, мені прийшлось звідти евакуюватись, тому що ці наші друзі в лапках, загарбники вже прийшли на підприємство. Я розумію такий нюанс, що в мене вже вік, так, 59, і настільки вузький опит, фах, да, праці. Я 35 років пропрацював от на цьому виробництві. От. З іншої сторони, я інженер-механік з багатішим опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут. Серед переселенців чимало соціально активних людей, які потребують допомоги у самореалізації на новому місці, каже Андрій Куц, віце-президент Запорізької торгово-промислової палати. Це не тільки займатися, тобто бути найомним робітником і працювати на підприємствах, це і про свою власну справу, про стартапи. Можливість тих людей, які приїхали, ті, які мають опит, значить, бізнесу. Можливість тих людей, котрі приїхали, тих, які мають досвід бізнесу, швидко створити свій. Влитися у цю роботу. Для цього є кредитні програми, а їх є декілька. Одна з кредитних програм – банкова державна програма, яка сьогодні дає можливість отримати без повернення кредити, там 250 тисяч і 8 мільйонів, у залежності від того, що це за об'єм і виробництво. Від початку повномасштабної війни у Запорізькому міському центрі зайнятості працевлаштували 189 переселенців. Найбільш затребувані – робочі професії, такі як токар, слюсар-ремонтник, слюсар-сантехнік, каже Альона Іщенко, начальниця відділу рекрутингу Запорізького міського центру зайнятості. На сьогоднішній день від держави існує дуже гарна пропозиція і підтримка для роботодавців. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа працевлаштовується на підприємство, то тоді держава компенсує витрати на заробітну плату в період, коли відбуваються військові дії, і ще 30 днів по закінченню цих військових дій. На одне робоче місце в Запорізькому міському центрі зайнятості претендують 26 осіб. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Кількість донорів у Запорізькому обласному центрі крові збільшилася у 2 рази. Після початку повномасштабної війни допомогти українським захисникам приходять не тільки жителі міста, а й переселенці. Олексій Богомол місяць тому приїхав до Запоріжжя з Херсону. Прийшов до Запорізького обласного центру, щоб здати кров. Каже, побачив оголошення у соціальних мережах, що потрібні донори. Тільки побачив об'яву, то зразу прийшов здавати. Чому особисто ви вирішили сюди прийти? Не знаю, якось це. Надихає те, що хлопці наші захищають, відвоюють наші землі, борються за нас. Запоріжець Дмитро здає кров вперше після початку повномасштабної війни. Щиро хочу допомогти нашим воїнам. Чи перший раз ви здаєте кров? Ну, 10-й. Має 4-ту негативну групу крові запоріжанка Ірина. Говорить, така кров завжди потрібна. Я знаю, що дуже потрібна, тому вирішила все ж таки здати. В нашому центрі
У нашому центрі компонентів крові достатньо, але всі компоненти мають певний термін придатності. Тому кожного дня нам необхідно, аби приходили нові донори і здавали кров. Агітацію ми не припиняємо ні на один день і орієнтуємо людей на те, щоб вони обов'язково нам дзвонили та узгоджували з нами, донорів яких груп ми приймаємо у певний день. На сьогодні щоденна потреба є в еритроцитах, говорить Олена Половінова, через короткий термін придатності. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.